Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. На Тернопільщині зареєстрували 6437 випадків грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій серед дорослих та дітей. Про це під час сьогоднішньої прес-конференції повідомила лікарка-епідеміолог обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За останніх 7 днів маємо інтенсивний показник 617 випадків на 100 тисяч населення. Якщо порівняти із середнім показником захворюваності, ріст на 17,6%. Через кількість хворих учора закрили 3 школи в Білобожницькій громаді Чортківського району, по одній у Кременці, Заліщиках та Скала-Подільській ОТГ Борщівського району. Також в області закрили 13 класів в окремих школах. 3 класи на карантин закрили в Тернополі, в класичній гімназії, школах номер 17 та 11. Також закрили всі школи в Чорткові та Чортківському районі до 27 січня, повідомила начальниця обласного управління освіти та науки Ольга Хома. За словами районного педіатра Чортківської районної лікарні Олега Майданника, на сьогодні в дитячому відділенні лікувального закладу 49 дітей. У 7 медики підтвердили діагноз пневмонія, у решти – грип. В інфекційному відділенні 15 дітей, з них 2 із пневмонією. Протягом останнього тижня ми відмічаємо стабільну захворюваність дитячого населення, яка перевищує епідпоріг приблизно в 1,5 рази. Тобто кожен день в дитяче відділення нашої районної лікарні поступає 10 дітей. Ця цифра не знижується і від 5 до 10 дітей, що поступає в інфекційне відділення районної лікарні, де також лікуються діти. Практично навантаження на одне ліжко є 2 дітей, тобто приходиться відкапати і кого стан дозволяє відпускати на ніч додому, щоб на то місце положити інших дітей і забезпечити їм належну допомогу. Всі, хто є тяжкі хворі, знаходяться в відділенні лікарні цілодобово. За словами Ольги Хоми, на сьогодні в області на грип, ГРВІ та пневмонію захворіли 684 дитини. Сьогодні почала працювати комісія за участю фахівців міського управління освіти і науки, яка вивчатиме факти щодо збору коштів на освячення Тернопільської школи-ліцею номер 21. Про це повідомила заступниця керівника управління освіти і науки Тернопільської міськради Ірина Сум. За її словами, комісія працюватиме з 23 по 28 січня. Винних чекає дисциплінарна відповідальність, каже Ірина Сум. Ми моніторили інтернет-видання, які прописують те, що у Тернопільському ліцеї номер 21, спеціалізованій мистецькій школі імені Ігоря Герети, для проведення ритуалу відповідного релігійного щодо освячення учнівської молоді та закладу, зокрема, свяченою водою, з учнів збирали кошти в межах там 10 гривень. Управлінням освіти і науки Тернопільської міської ради підготовлено на наказ про створення комісії, яка відповідно вивчить факти, викладені у даному інтернет-виданні, і зробить відповідні висновки. Якщо є люди, які винні у тій чи іншій ситуації, то відповідно вони будуть покарані. Збір коштів з батьків, з учнів, він у закладах освіти заборонений. А це мистецька школа-ліцей, де, за словами матері 2 школярів, Надії Прийдун, планували зібрати гроші на освячення цього навчального закладу. До мене звернулися батьки анонімно, скинули таку цікаву смс-ку 20-го числа, що збирають по 10 гривень, мають би зібрати, є вказівка, по 10 гривнів з батьків на освячення ліцею. Я звернулася до директора індивідуально, запиталася, щоб прокоментувала. Вона мені пообіцяла, що розбереться. З батьків, звичайно, гроші не збиралися, тобто ми не здавали гроші. Є інформація, що здавали за нас вчителі. Продовження теми дивіться у наступному випуску новин. У Тернопільській школі продовженого дня з поглибленим вивченням іноземних мов, що на Лесі Українки 12А, рятувальники провели позапланову перевірку з дотримання правил пожежної та техногенної безпеки. Вони перевірили, чи є в навчальному закладі необхідні засоби для порятунку під час надзвичайних ситуацій, та чи знають працівники та учні школи, як діяти під час пожежі. Для цього в школі провели навчальну евакуацію. Як це було, дивіться далі. Це 2-й В-клас. У ньому навчається 32 дитини. Вчителька Галина Червонецька проводить урок «Я пізнаю світ». У цей момент у школі спрацювала сигнальна сирена.
вчителька викликає дітей за списком, просить одягнутися. Учні шикуються у колони, вчителька веде їх до найближчого аварійного виходу. На подвір'ї школи директорка пояснила дітям, евакуація була навчальною. Зараз ви повертаєтесь так, як і виходили тими самими дверима у клас, і продовжуєте навчання. У школі в нас все добре. Це було просто навчання. Знала, як діяти, трішки перелякалась. У нас в першому класі ще не було таке тренування, і ми пробували так само все. Ми мали слухати вчительку, вона нам давала вказівки, хто коли мав вдіватися. Вона казала прізвище, і ті виходили вдіватися. І потім, коли всі вдягнулися, ми впочкувалися в шеренгу і вийшли на вулицю. Ми проходимо навчання у класі, проговорюємо теоретичну частину, як діяти в екстремальних умовах, коли необхідна евакуація, а також проводяться практичні заняття. Вчителі також проходять спеціальні навчання. Ми раз на 2 роки чи на 4 проходимо спеціальні курси цивільного захисту, де ми прослуховуємо і лекції, і практичні такі вправи, як діяти, як навчати і що робити. Якщо в школі стається надзвичайна ситуація, сигнальна сирена спрацьовує автоматично, каже директорка Катерина Поліщук. Також відповідний сигнал про небезпеку одразу надходить до рятувальників. Сигналізація охоплена все приміщення. Це підвали, перший поверх і другий поверх. Все це винесено ось сюди, все це воно розписано. І коли десь є якісь зони, будемо казати, тривожні зони, знаєте, ця сигналізація реагує навіть, якщо десь павучок щось зачепить, вона зразу спрацьовує. І тут світиться світло і зразу вказано, в якій зоні ведеться, є небезпека. Але відразу і поступає сигнал в пожежну частину, ми вже не дзвонимо до них. Позапланові перевірки рятувальники проводять по всій Україні. Згідно із дорученням прем'єр-міністра Олексія Гончарука, розповів заступник начальника Тернопільського управління пожежно-рятувальної служби Володимир Солотвінський. Ці перевірки відбуваються відповідно до доручення уряду у зв'язку з тим, що відбулася пожежа в Одесі, як ви знаєте, де були трагічні наслідки цієї пожежі. На даному етапі в місті Тернополі вже перевірені всі училища. Далі ми перевіряємо якраз зараз в процесі перевірки, це заклади охорони здоров'я. Тобто це і міські, і обласні лікарні, які знаходяться на території міста Тернополя, і також в третій декаді січня 2020 року ми розпочинаємо перевірки навчальних закладів. Якщо на об'єкти будуть наявні недоліки по вимогах пожежної безпеки, керівники будуть притягнені до адміністративної відповідальності. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Володимир Солотвінський каже, перевірку проводять у місцях масового перебування людей, а саме в дитсадках, школах, професійно-технічних та вищих навчальних закладах, гуртожитках, установах галузей охорони здоров'я та соцзахисту. На Тернопільщині до кінця березня мають перевірити понад 1500 закладів. Наразі від початку року в Тернополі перевірили 19 об'єктів. Більше про це дивіться о 17-й годині. Тримання під вартою – такий запобіжний захід Тернопільський міськрайонний суд призначив 10 особам, яких затримали за продаж наркотиків в Тернополі. Про це повідомила речниця прокуратури області Леся Гурецька. Ще одному затриманому запобіжний захід суд має обрати сьогодні о 14:30. Нагадаю, поліцейські затримали 11 тернополян за продаж наркотиків. Про це повідомив начальник управління протидії наркозлочинності поліції області Михайло Демида. За його словами, оперативники вилучили понад кілограм наркотиків – це марихуана, амфетамін, метамфетамін, МДА та ПВП. За їхній продаж наркоторговці могли отримати 500 тисяч гривень. Розповсюджували наркотики через інтернет-магазин, який створили в 2018 році. Вчора затриманим висунули підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України – незаконне виробництво, придбання, зберігання та збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років з конфіскацією майна, розповів Михайло Демида. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 17-й годині.